Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. З початком доби противник продовжував обстрілювати позиції сил АТО. Російські найманці 9 разів відкривали вогонь по укріпленням українських військовослужбовців. Опівночі позиції захисників Авдіївки були обстріляні заборонених мінськими угодами мінометів калібру 120 мм. Також протягом дня вівся вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Поблизу Богданівки на Маріупольському напрямку російські терористи випустили 3 снаряди зі 122-мм артилерійських систем. Наші укріплення в районі Луганського та Новгородського бойовики обстріляли з автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поруч Широкиним та Лебединським – з протитанкового ракетного комплексу. В районі Троїцького зафіксовано снайперський вогонь. Збройні сили України вогонь у відповідь не відкривали, на провокації ворога не піддавались.